Ну, ви знаєте, бажання велике є, але ж я вам хочу сказати, наприклад, у Олександра Косінова та у Давида Харави важче відстояти звання чемпіона паралімпійських ігор, ніж здобути. Хоча ми віримо в цих спортсменів, і зрозуміло, що 7 спортсменів з Лондона привезло 5 медалей. Я сподіваюся на те, що 11 спортсменів привезе більше медалей, ну, хоча б принаймні ту кількість, яка була, але шансів у всіх спортсменів є здобути медалі. Далі. Тільки залежить від адаптації, залежить від їхнього настрою, від перебування тої ситуації, яка буде під час змагань.